Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. За останню добу на Харківщині померло 18 ковід-хворих. У Харкові медсестра вийшла на пікет. Харків'яни повернулись зі столичної акції протесту фізичних осіб-підприємців. За останню добу на Харківщині померло 18 ковід-хворих. Така кількість померлих у регіоні фіксується вдруге за весь час пандемії. Нових випадків за 15 грудня зареєстрували понад 5000. Про ситуацію з коронавірусом в області розкажуть наші кореспонденти. На Харківщині зростає кількість летальних випадків серед ковід-хворих. З 12 грудня по сьогодні лікарі зафіксували 72 смерті. І це на фоні того, що у порівнянні з минулими тижнями кількість захворілих зменшилася. Паралельно фіксується значне зростання випадків одужання. Але тут, на жаль, йдеться не про покращення ситуації, а про банальну бюрократичну плутанину. Виявляється, деякі хворі, які потрапили до статистики ще півроку тому, й досі перебувають у базі даних, як ті, що не одужали. Тепер їх статус оновився, і вони поповнили статистику щойно одужавших, хоча побороли захворювання давно. В обласній інфекційній лікарні кажуть, зараз кількість пацієнтів значно зменшилася. На ранок 16 грудня в медзакладі перебуває 206 хворих. Наразі всі, практично всі кисневі точки у нас зайняті, які у нас є наявності, але достатня кількість кисневих концентраторів, які можуть забезпечити кисневу підтримку таких хворих. В реанімації на ранок 12 хворих. Реанімація розрахована на 12 ліжок. Хворі, які до нас госпіталізуються, вони з більш тяжким перебігом перебувають. І наразі якраз їм і потрібна ця ось киснева підтримка, якою ми зараз і вирішуємо цю проблему за рахунок розширення кисневих точок доступу. До обласної інфекційної лікарні зараз везуть пацієнтів важкої та середньої тяжкості з підозрою або підтвердженим коронавірусом. Директор медзакладу каже, що ліків для ковід-пацієнтів зараз вистачає повністю. Хворим доводиться купувати тільки ті препарати, які їм необхідні для лікування супутніх патологій. Ну що здають? Раніше ні. Я заплатила вже 120 тисяч. А який діагноз? Коронавірус, двостороннє воспалення. Вже 28-го буде 3 місяці, як ми тут. Спочатку так лежав 2 тижні, потім реанімація 3 тижні, тепер знову тут. Ну, вже ми потратили більше тисячі доларів. Це даже... за який період? Ну, неділі за півтори. Харків'янка Юлія розповідає, її матір забрали до лікарні з підозрою на коронавірус 6 днів тому. Може, тисячі півтори ушло. Ну, я спросила, какой-то список надо. Они, нет, мы ничего не даем, потому что назначения делаются каждый день. Врач приходит с утра, делает обход и делает назначение. Что-то добавляют, что-то убирают. Если то, что имеется в отделении по лекарствам, это все дается бесплатно, то, что нет, надо докупить. Всього за час пандемії в Харківській області зареєстровано більш ніж 63 тисячі лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 931 особа померла, понад 47 тисяч хворих одужало. Ксенія Ручка, Євгеній Карпенко. Вечірні новини. Верховна Рада вчора ухвалила проект бюджету на наступний рік. У державному кошторисі зменшені витрати на медицину і не йдеться про підвищення заробітних плат медичним працівникам. Ця новина обурила медиків по всій країні, але заявити вголос про це наважились одиниці. Зокрема, у Харкові на пікети з вимогою підвищення зарплат медикам вийшла одна медсестра. Подробиці далі. Наталія Зав'ялова – медсестра гінекологічного відділення Інституту охорони здоров'я дітей та підлітків. Сьогодні жінка вийшла на одиночний пікет на площу Конституції з вимогою підвищити зарплати медпрацівникам. Моя ставка – 3200, плюс доплати навіть 4 не виходить мені на руки. Там 5 з чимось нараховують, але ж вивертають за все. І от вся наша зарплатня. Так отримує весь наш інститут. Ми навіть не отримували доплати, що пообіцяли 3000 виплачувати кожного місяця, хоча б до грудня місяця. Ми їх не отримували. Тому це вже жахливо, вже ж не можна жити.
Жінка каже, на акцію вийшла сама, бо інші медпрацівники банально бояться втратити робоче місце. Своїми діями Наталія хоче привернути увагу влади. Каже, розподіл бюджетних коштів обурив медпрацівників. Вони бояться хоча б втратити навіть ті копійки, ті мізерні копійки, які вони отримують. Ну вони за них тримаються, тому що треба годувати сім'ї. Я не боюсь, я вже втрачати нічого, 3200, зрозумієте, це таке, це вже не втрата. Вчора вони прийняли бюджет, вони навіть урізали на медицину, вони не додавали. Вони додавали на кабінет міністрів, вони додавали на президентські якісь, а на медицину вони не додавали. Зазначимо, що акції протестів медпрацівників з такими ж вимогами сьогодні відбулися у різних містах України. Ксенія Ручка, Вечірні новини. У Києві триває акція протесту фізичних осіб-підприємців. Вони вимагають скасувати введення касових апаратів та відмовитись від запровадження локдауну після Нового року. Понад 100 харків'ян – учасників руху «Сейфоп» повернулись з Києва. Про те, що там відбувалось, розповів один із учасників подій. Ви без оружия! Ви повинні соблюдати закон! Ви упаковані! Я ж не довжу! Кілька тисяч активістів зібрались на Майдані. Їх почав відтісняти кордон поліцейських. Були застосовані світлошумові гранати, розпиляли сльозогінний газ. Ми старались мирно, навіть в драку не в'язали. Пострадавші люди із підприємців були. Що ж там говорять, що 40 правоохоронителів пострадало? Ну, мені трудно сказати. Скоріше всього, це тому, що були там молоденькі солдатики. Я їх бачив, молоді ребята, їх як на м'ясо погнали, почали в перший ешелон, будемо говорити. І офіцери, коли руководили, травили газом. Правоохоронителям вони набрасувались на наші палатки, які встановлювали, як бик на красну ткань. От так би, може бути, так постояли би, може, сильно би не було, але вони просто убирали, вони боялись Майдану, боялися, що это подніметься, страх Майдана, їх дуже безпокоїв. Вже 20 років Юрій Біленко торгує на одному з ринків Харкова. З лютого цього року регулярно їздить на акції протесту підприємців. Каже, рух «Сейфоп» набирає обертів. Ну, касові апарати їх абсолютно не устраюють. Я сам, як підприємець, можу, навіть сам можу, розумію, я бачу ошибку. Я сам працюю на себе, у мене немає не реалізації. Я сам можу сам. Але якщо я ошибусь, якщо мене надо мною буде сидіти контроль, і мене ще буде контролювати, там штрафи, ну, это зачем мне эти? Я понимаю, бюджет нужно пополнять, но я думаю, что это надо начинать сверху. Я бы это воспринял как бы должно, если бы видел вверху, как говорили, весной начнем сажать. Після численних акцій підприємців Верховна Рада 1 грудня відклала запровадження реєстраторів розрахункових операцій на рік до 2022 року. Але протестувальникам цього недостатньо. Ні, мене це абсолютно не устраює, це відстрочка смертної казни називається, тому що год пролетить швидко, опять треба год їздити. Зачем це? Лучше вирішити питання одразу і на цьому все зупинитися. Підприємці також виступають проти введення локдауну. Тим більше, що компенсацію держави за збитки під час карантину багато хто з них не отримає. Я пенсіонер і... Как пенсионерам, получающим какую-то от государства якобы помощь, я уже не попадаю. Я мог бы понять, допустим, кому там 8 тысяч, вышли мою пенсию, там, ну 4, там, ну, условно говоря, какую-то пенсию. Почему вы меня лишаете субсидий как такое вообще? Вот это мне непонятно. Юрій Біленко каже, якщо акція протесту триватиме, знов повернеться на Майдан. Оксана Кириченко, Макс Артамонов, Вечірні новини. Дивіться далі у Вечірніх новинах. Учні Руганської гімназії записали відеоролик «Звернення з протидії булінгу у школі». На вулицях Харкова почали працювати ялинкові базари. У Харкові встановлюють особу чоловіків, які допомогли врятувати рибалку з-під криги. Подія сталася 10 грудня на Петранківському озері. Ще до прибуття рятувальників першу допомогу потопаючому надали двоє випадкових свідків. Чоловіки, ризикуючи власним життям, підповзли до потопаючого та намагалися витягти його з крижаної води. Тепер на сміливців чекає заслужена нагорода. Керівництво служби з надзвичайних ситуацій планує відзначити героїв-рятувальників, але особистих даних чоловіки не залишили. Надзвичайники звертаються до них та всіх інших свідків події з проханням зв'язатись із облуправлінням.
Учні Роганської гімназії записала відеоролик звернення із протидії булінгу у школі. Відео розлетілося інтернетом і отримало позитивний відгук. Із хлопцями і дівчатами, які підняли таку серйозну тему, зустрілися наші кореспонденти. Учні Роганської гімназії беруть участь в різних конкурсах та проєктах, долучаються до багатьох громадських ініціатив. Тут є власне самоврядування, діти обирають президента та його заступників. Цього року президенткою гімназії стала восьмикласниця, а Матвій минулого року їздив до столиці на зустріч з президентом країни. Взаємини учнів товариські та доброзичливі. Гімназисти прагнуть, аби такими вони були і усіх однолітків, і засуджують усілякі прояви булінгу. Справа в тім, що ця тема була актуальна завжди. Перший подібний ролик зняли учні, які нині випустилися. 2 роки тому вони були в 11 класі і знімали такий собі, можна сказати, профілактичний відеоролик про те, що таке булінг, чому цього варто уникати, до кого треба звертатися у випадку, якщо раптом ти стикаєшся з цією проблемою. І зараз ми вирішили повторити їхній досвід. Це одна з наших робіт на конкурс «Лідер року», який організовує Харківський обласний палац дитячої та юнацької творчості. Днями хлопці та дівчата записали для чергового конкурсу своє відео з протидії булінгу. Якщо хтось навмисно і постійно ображає тебе, заподіює шкоду тобі або твоїм речам, б'є, штовхає, дражнить, ображає, це булінг! Педагоги не можуть нарадуватися дітям, які в більшості випадків проявляють свою ініціативу для участі у різноманітних проєктах. Запропонував в цьому році написати проєкт нам «Разом ми майбутнє України». І от ми будемо писати проєкт, ми його вже почали писати, і виграємо. Ми справді надіємося, що ми виграємо 100 тисяч на облаштування кабінету учнівського самоврядування. Це етап, я думаю, що ця перемога в будь-якому проєкті при написанні, вибачте, потрібна. Результативність. Якщо результативності немає, то я думаю, що, можливо, і кошти і не нададуть. А так, якщо в нас буде перемога, я думаю, що в нас буде 100% успіх. Ви пишаєтеся своїми дітьми? О, я дуже пишаюся, вони найкращі. Діти все робили самі. Писали тексти до сценарію, знімали та монтували. Ми розробляли спочатку, можна сказати, план зйомок, що хто робить. Ми всі придумали сценарій. Це було не важко, але ми всі прикладали зусилля. І я думаю, що нічого важкого не було, тому що ми цю тему самі прочувствували. І вважаємо, що ми справилися з цим завданням. І ми взяли багато лайків. Ми бачили там 625, якщо я не помиляюсь. І я вважаю, що нічого складного не було. Ось це все. Тема булінгу дійсно актуальна. При цьому не всі діти та дорослі готові зізнатися, що колись ставали жертвами тиску морального та фізичного. Цькування може відбуватися де завгодно. В школі. На дитячому майданчику. У будинку. Навіть в інтернеті. Жертвою булінгу може стати кожен. Незалежно від віку, статі і національності. Особливе занепокоєння на сьогодні викликає кібербулінг. Булінг – це дуже погано. Це не має повторюватися з дітьми. Це насилля і неповага до людей. Ганна не лише брала участь у зйомках відео, а й монтувала його. Я не скажу, що мені це було слишком сложно, мне это как приятно, это в пользу пойдет дальше на будущее. Это на самом деле очень такая щепетильная тема, и к ней нужно подходить серьезно. Хлопці та дівчата сподіваються на перемогу і готові й надалі робити все, аби ані в їхньому навчальному закладі, ані в інших не виникали прояви булінгу. Каждый ролик есть особый подход, и мы таким образом помогаем людям. Булінг можна предотвратити і можна з цим чоловіком поговорити словесно, без всяких кулаків. Без свар та кулаків можна вирішувати всі проблеми в житті, говорять старшокласники та закликають все суспільство долучитися до них, аби побороти таке явище, як булінг.
Покажіть дитині, що вона не наодинці з проблемою. Підтримайте її. Дайте зрозуміти, що вона може розраховувати на вашу допомогу. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Вже за два тижні Новий рік, тож пора замислитись про головну новорічну прикрасу – ялинку. На вулицях Харкова вже розгорнули базари з зеленими красунями. Асортимент та ціни досліджувала Юля Котолевська. Ялинкові базари вже можна побачити чи не на кожному перехресті. Торговці віддають перевагу місцям, де велика прохідність людей. Переважно це ринки та майданчики у спальних районах. Ціни намагаються встановити демократичні, асортимент, як і вартість, різні. Ціни від 150 гривень. Це 150? Так. Да. Покупців небагато, говорить продавець, поки люди лише цікавляться цінами, як і ми. Це 500 гривень, це кримська, це дороже. 150 гривень. Ага. От 350 гривень. Побольше. От 700 большая, 5-метрова. А це ялинковий базар у центрі міста. Тут ялинки на будь-який смак, але не на кожну кишеню. У нас це тільки кримські сосни, тому що сорт, вони дуже зелененькі, вони пишні, ігла красива у них і відрізняються від нашої сосни, яка от звичайна сосна, обикновенна. Так, да, вона красива, вона бюджетна, все, ну, тут більш елітний район, треба щось покрасити. Скільки така ялочка? Ну, така от 500. В асортименті представлені не тільки вітчизняні ялинки, а й закордонні. Вони вражають своєю красою і ціною. Це єль імпортна. От вона йде від висоти, від сорта її. Є така ігольчата, є така, це іменно Норманд, яка сама вона із дорогих. Тобто така висока, вона стоїть 3-4 тисячі. Трендом останніх років стали ялинки у горщиках. Їх, каже продавчиня, переважно купують люди, які мешкають у приватних будинках. Це єль обикновенна, вона з горшком в місті, тобто на висадку. Її можна поставити вдома, 2-3 тижні можна подержати, потім виставити. А якщо є у вас така погода, якщо хтось зробив, пожалуйста, там ямочку, одразу раз посадив її, вона при такій погоді приживається. Уже у людей от, по 8, по 6 ялинок і беруть. Хорошо, і говорять. Це дуже хорошо приживається. Ціни на такі вічні ялинки стартують від 1500 гривень. У продажу також можна знайти гілки ялинок. Саме за ними прийшла Олександра. Так, тоді от ці дві я точно беру. От ці, так? Так, от ці дві. Ці я точно беру. А все остальное ну, сосну, да. У меня мастер-класс по плетению венков таких красивых. И я именно только в этом месте, на самом деле уже 4 года, беру ветки сосновые и еловые ветви. А у самих дома стоит искусственно. А почему отдаете предпочтение искусственной? Ну, потому что это нету лишней вырубки, скорее, тогда, когда без необходимости. Плюс искусственно удобно. То есть ты ее сложил, поставил на балкон и так далее. Да, для запаха можно действительно взять какие-то веточки, пораставлять их как украшения по дому, но уже давно отдаем предпочтение с супругом именно искусственной елке. Пожвавлення на ялинкових ринках очікують вже після 19 грудня. У планах продавців реалізувати всі дерева. Ті ж, на які не знайдеться покупця, після Нового року відвезуть до церкви для прикрас. Юлія Котелевська, Євген Сєріков, вечірні новини. Харків'янки здобули 3 золоті нагороди на чемпіонаті України з синхронного плавання. Напередодні спортсмени розіграли 3 комплекти нагород. Усі 3 перемоги на рахунку команди Харківської області, яка водночас є національною збірною України. У технічній програмі «Соло» першість здобула Марта Федіна. Також вона та Анастасія Саучук стали чемпіонками у програмі дуетів. 8 харківських синхроністок також перемогли у технічній програмі груп. Змагання проходять у Харкові в басейні «Локомотив». На сьогодні все. Це були вечірні новини і далі про погоду. Завтра у Харкові буде хмарна погода, а стовпчик термометра покаже 1 градус із позначкою мінус. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось!